На виконання спільного наказу Міністерства Національного олімпійського комітету України була створена комісія та проведені заслуховування звітів тренерського складу, і за результатами цих заслуховувань визначено нижче потенційних можливостей виступили спортсмени у біатлоні, незадовільний виступ у фристайлі, самому спорту, фігурному катанні, лижних гонках, стрибках на лижах трампліну і у лижному двоборстві. В межах можливості виступили спортсмени у сноуборді. Міністерством спільно з Національним олімпійським комітетом було здійснено низку організаційних заходів для створення необхідних організаційних, фінансових, матеріально-технічних, науково-методичних і медико-біологічних умов для ефективної підготовки збірних команд. У принципі, можна проінформувати вас про те, що все те, що стосувалося фінансування, воно на 100% виконано. То, що, скажімо, стосувалося матеріально-технічного забезпечення, на незначні кошти, але все-таки, скажімо, той дрібний необхідний спортивний інвентар, він був придбаний, і спортсмени мали змогу, скажімо, більш ефективно готуватись. На двох засіданнях організаційного комітету, які відбулися і були присвячені питання підготовки до зимових олімпійських ігор, було визначено ті пріоритети, які, скажімо, нам вдалося зробити це в першу чергу, скажімо, внести зміни до постанови Кабінету міністрів і визначити розмір винагород спортсменів. Це 100 тисяч доларів, 70 тисяч доларів, 50 тисяч доларів. На превеликий жаль, скажімо, ніхто з наших спортсменів не зміг скористатися цими винагородами. Також я скажу коротко про те фінансування, яке, скажімо, провівши таку паралель, починаючи від ігри в Salt Lake City. Значить, за 4 роки олімпійського циклу до Salt Lake City була профінансована з державного бюджету підготовка збірних команд і зимових видів спорту в обсязі 14 мільйонів, що складало 81% від запланованих асигнувань. Майже 90% від запланованих асигнувань до Туріна, а сума це складає 23,5 мільйона, було виконане фінансові зобов'язання. 21-ші зимові олімпійські ігри в Ванкувері, значить, складали 75 мільйонів за 4 роки, і в тому числі за останній рік на заключному етапі підготовки 20 мільйонів 780 тисяч, і, як я вже говорила, це складає 100% того передбаченого фінансування, яке було. І у 2009 році було придбано спортивний інвентар, форму та на суму 2, майже на 3 мільйона. Форму я хочу уточнити, це форма спеціальна, та яка стартова форма, яку передбачала та компанія, яка фірма Боска, яка екіпірувала повністю команду парадною формою для участі в олімпійських іграх. Можу також сказати про те, що активізувалось науково-методичне забезпечення підготовки збірних команд. Тобто, маючи позитивний досвід роботи з нашою наукою, з Державним науково-дослідним інститутом і з Науковим інститутом Національного університету, як була підготовка до Пекіну, також, скажімо, наші тренери працювали і користувалися тим науковим потенціалом, який є в цих є інститутах, адже було багато закуплено апаратури ще в попередні роки і міністерством, і суттєвий внесок було внесено Національним олімпійським комітетом, закуплена значна кількість апаратури, яка йшла в допомогу нашому тренерському складу більш, скажімо, ефективно готувати спортсменів до участі в Олімпійських іграх. Разом з тим я вам хочу сказати, ви знаєте, от правильно кажуть про те, що театр відпочинається з вішалки. А в нас можна сказати, що у нас в спорті все має починатися із дисципліни. Ми досить багато говоримо про те, що в нас відсутність є, скажімо, така проблема, відсутність якісного спортивного резерву. Дійсно, це є проблема. Але разом з тим у нас є і проблема із тренерським потенціалом. На сьогоднішній день, скажімо, у нас більшість тренерського складу, я говорю і за, скажімо, за літні, і за зимові види спорту, це вже сивочурі люди, які, в принципі, повинні за період ще своєї роботи в збірних командах передати досвід тим молодим тренерам, які на сьогоднішній день готують наших спортсменів. Я вже говорила, коли у нас була заключна колегія перед Олімпійським іграм в кінці минулого року, про те, що є нагальна необхідність проведення такої роботи. Це наші державні тренери негайно мають включитися до роботи. Разом з начальниками управління, разом з керівниками ФСТ і особливо з керівниками училищ Олімпійського резерву фізичної культури і спорту
директорами дитячо-юнацьких спортивних шкіл проаналізувати ефективність роботи тренерського складу. Адже на сьогоднішній день, скажімо, ті кошти, які виділяються на дитячо-юнацькі спортивні школи, ми всі прекрасно знаємо, що вони майже 80, а то й 90% йдуть на покриття витрат на заробітну плату. Тренеру не залишається абсолютно нічого для того, щоб він міг прийняти участь у змаганнях, де він буде підвищувати свій спортивний, скажімо, професійну свою майстерність і де будуть підвищувати свою спортивну майстерність ті спортсмени, яких тренер готує, і 3 або 4 роки вони не можуть виїхати на змагання. Як говорив вже Сергій Назарів, що, скажімо, перспектива 2012 року, вона тут вже залишилася 2,5 роки. А, скажімо, ми наче стоїмо тільки на початку олімпійського циклу зимових видів спорту до 2014 року, і наче 4 роки – це і багато для підготовки до олімпійських ігор. Але, шановні, на сьогоднішній день та ситуація, яка є в зимових видах спорту, вона надзвичайно критична. Говорити про те, що ми маємо якусь перспективу у 2014 році, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, скажімо, немає абсолютно ніяких підстав. Чому? Тому що це в першу чергу пов'язано із відсутністю спортивного резерву, який немає де готуватися і немає за що готуватися. Тому, шановні колеги, я ще хотіла би, скажімо, звернути увагу на те, що я розумію, що ми хочемо, щоб у нас були одні медалі. 5-6 місця і так далі. Згадайте, будь ласка, коли приїхав футбол із чемпіонату світу. Я розумію, скажімо, що футбол – це соціальне явище, що ми всі країною вболівали. І прекрасний результат 8 місця наших футболістів на чемпіонаті світу – це, скажімо, був курорт для України. Разом з тим, я прекрасно розумію, що 5-6, 7-8 місця зимових видів спорту – вони, на мою думку, відповідають тим реаліям, які на сьогоднішній день у нас є в Україні. Ну, неможливо вимагати, скажімо, вищого результату в разі відсутності бази у самому спорті. Неможливо вимагати, скажімо, результатів більш ефективних, якщо у нас 15 років немає снігу в Україні.